В Ужгородському замку говорили про одне із міст, яке найбільше потерпає від ворожих атак, і це Харків. Очевидці розповідали про життя під постійними обстрілами, показували фотографії, на яких видно наслідки агресії, та розповідали свої історії. Завдяки цьому кіоску я зараз тут живий, стою перед вами. Нас обстріляли касетними зарядами, коли ми були прямо в місті Харків, навіть не за Харковом, не десь. Навколо гуляли люди, звичайний день, трошки накрапав дощ. Ми спілкувалися з американською делегацією, яка приїжджала, привозила допомогу. Ми заходили за ними в заклад, де вони знаходилися. І от буквально виходячи з цього закладу, буквально от там вже будучи на вході, перший прильот ракети – це кіоск. Про жахливі події, які відбуваються в Харкові, розповідає Дмитро Твердохліб. Волонтер, який на Закарпатті кілька днів, після цього прямує назад. Мета заходу – не мовчати про місто, яке стікає кров'ю, і привернути до нього увагу. Цей захід розрахований для того, щоб показати, нагадати людям в тилу, тут, де мирне небо, те, що небо мирне тут, саме завдяки тим, хто зараз воює, і небо, над головами яких важко назвати мирним. Воюють не тільки зі зброєю в руках, мова й про волонтерів, про пожежників, рятувальників і інші служби, які буквально зранку і до ранку несуть службу для того, щоб захистити і врятувати Україну. На прикладі Харкова спікери розказали, що відбувається на прифронтових територіях і наскільки важливо, знаходячись в тилу, допомагати для наближення перемоги. Про пережиті жахи розповідає Антон Бондарєв, який проживав в місті під обстрілами 100 днів. Я навіть ворогу не побажаю бути у Харкові, особливо в перший тиждень, коли над моїм будинком літали бомбардувальники. Це, не дай Боже, почути, як 2,5 години йде обстріл і інтервали між вибухами 3 хвилини. Адаптуватися після пережитого досить важко. Перший ранок, коли ми приїхали на Закарпаття, я просто вийшов на вулицю, гуляв в 5 ранку вулицю, і я дивився на небо. В Харкові небо несе смерть. І я йшов вулицю, я просто плакав, що ти можеш спокійно йти у 5 ранку, дивитися на небо, і ти розумієш, що в тебе нічого не б'є. Харків сьогодні – це напруга 24/7, розповідає Антон Бондарєв. Ти йдеш в магазин, ти знаєш, що може бути прильот, тебе там через хвилину не стане. Твоя мама йде там в магазин, ти розумієш, і в тебе є паніка, коли починається повітряна тривога. Ти п'єш каву, ти знаєш, що прилетить постійно, і цю психічну напругу неможливо витримати. І ми до багатьох речей явищ звикаємо. Наприклад, тут ми мешкаємо в учасному будинку, я просто кайфую від того, що я на вулиці. Бо в Харкові є комендантська година, і ти не можеш просто так ввечері вийти на вулицю, дивитися на дерева, зорі і дихати повітрям. Не можна виходити. Слухачі ділилися своїми враженнями та емоціями і розповідали, як війна вплинула на них. Такі розмови привертають увагу до жахливих реалій війни і мотивують людей працювати в тилу та допомагати подолати ворога.